Підприємство «Рівнеазот» є одним з основних бюджетонаповнюючих підприємств області. Щороку хімічний завод відраховує в казну Рівного приблизно 70 мільйонів гривень. Однак збільшення ціни на газ може поставити підприємство у жорсткі рамки виробництва. Нині комбінат за 1000 кубометрів газу сплачує 480 доларів. Якщо ж ціна на блакитне паливо буде підніматися, керівництво «Рівнеазоту» запевняє, вихід ситуації знайде. Нічого страшного, буде збалансоване. Ціни, значить, ми будемо свою продукцію продавати просто дороже. Завод наш не потопляємий, тому що без удобрень сільського господарства нету і не буде. Тож на Рівнеазоті запевняють, скорочувати виробництво мінеральних добрив не будуть. Усіляко допомагати хімічному гіганту обіцяє і обласна влада. Якщо буде потрібно допомогти підприємству, ми будемо клопотати перед урядом, перед відповідними профільними міністерствами, для того, щоб надати якусь посильну допомогу тому підприємству, щоб воно могло розвиватися. Підприємство важливе для області, тут велика кількість працюючих, великі надходження до бюджету. Рівнеазот – одне з чотирьох підприємств в Україні, що виробляє азотні добрива. В реконструкцію та ремонт цехів, розвиток виробництва власники вклали мільйони гривень. Як результат, на комбінаті діють усі 14 виробничих цехів, в яких працює майже 4 тисячі робітників. Розширювати свої потужності на підприємстві планують і надалі. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».